На цій останній лекції основного курсу ми розглянемо деякі зміни в технологічному ландшафті, які створюють як нові можливості, так і новий тиск на дизайнерів взаємодії, щоб вони змінили своє ремесло, щоб мати можливість використовувати різноманітні нові технології, які з'являються на ринку. Це чудовий час для того, щоб бути дизайнером взаємодії. При цьому технологічний стан залишається віднесно стабільним протягом тривалого часу. Якщо ми думаємо, що настільні комп'ютери існують протягом кількох десятиліть, то насправді графічні інтерфейси користувача не так сильно змінилися, коли мобільні телефони стали популярними. У нас є довгий період часу, коли дизайнери взаємодії могли створювати переважно екранні програми, використовуючи відносно стандартний набір інструментів. Багато інструментів, які ми обговорили на цьому курсі, та могли в основному керувати будь-яким процесом, який їм пропонується. Але це вже не так. За останні кілька років у технології відбулося багато змін. Які все продовжуються, створюючи багато нових технологій, з якими мають працювати дизайнери взаємодії, а також можливості для створення набагато цікавіших методів спілкування, ніж ми могли мати в минулому. Мабуть, найменшою зміною у всьому цьому є той факт, що тепер у нас є екрани повсюди, Екрани на наших зап'ястях екрани в наших автомобілях, екрани на наших холодильниках, екрани вбудовані в наші стіни. Екрани дійсно увійшли в наше життя, і дизайнери взаємодії повинні з'ясувати, що зміниться, коли вони починають проєктувати для цих різних екранів. З точки зору того, що це означає для дизайнерів взаємодії. А суть полягає в тому, що традиційні інструменти створення прототипів, наприклад, як стандартні каркаси, їх все ще можна використовувати для розробки взаємодії з користувачами. Отже, тут насправді немає великих змін з точки зору інструментів, які використовують дизайнери. Але тестування цих прототипів має відбуватися дещо іншим чином. Тому що багато цих екранів зараз вбудовано фізичні об'єкти, з якими ми взаємодіємо в нашому повсякденному житті, або на нашому тілі, у різних контекстах, у різних станах, і в основному використовується коли користувач перебуває теж в різних станах. Наприклад, коли вони емоційні, коли вони перебувають у людному середовищі тощо, таким чином, можливість тестування в відносно реалістичних умовах, коли людина рухує себе, коли вона знаходиться під великим когнитивним навантаженням. Наприклад, стає справді першорядно. Немає сенсу пробувати тестувати, наприклад, інтерфейс для навігаційної системи в автомобіль в оптимальних умовах, коли користувач може повністю приділяти увагу екрану. Ми не так їздимо. Більшість уваги користувачів приділяють дорозі, і вони забезпечують безпеку пасажирів і себе. Лише частина їх уваги повинна мати можливість керувати інтерфейсом користувача навігаційної системи. Якщо система тестується, її потрібно перевірити в ситуаціях із великим когнітивним навантаженням, коли ці взаємодії потім можна оптимізувати для середовищ, у яких користувач насправді збирається використовувати цю систему. Отже, реалістичне тестування налаштувань стає справді ключовим для багатьох нових екранів, які з'явилися в нашому житті. Інша зміна полягає в тому, що саме середовище стало інструментальним. Отже, тепер ми оточені об'єктами, в яких вбудовували певну форму обчислень. Наші термостати стали розумними машинами. У наших пральних машинах всередині маленькі комп'ютери. Наші замки на дверях перетворились на розумні замки, які можуть відчути, що ми наближаємося і ви автоматично відімкнути двері. А наші елементи підсвітки можна вмикати та вимикати, а також змінювати колір відповідно до вказівок, які вони отримують з телефонів чи інших комп'ютерних пристроїв. Отже, наше середовище в основному Просякнута обчислювальними системами і дизайнери взаємодії повинні мати можливість проєктувати взаємодії для всіх цих систем. Це означає, що інструмент створення прототипів для екранних систем набуває дійсно обмеженої цінності. Каркаси дійсно не допомагають вам зрозуміти, як умні замки мають функціонувати. Багато з методів спрощеного прототипування, які тепер мають використовувати дизайнери, мають дійсно враховувати фізичність, Вони повинні враховувати фізичну природу об'єктів, за якими взаємодіють користувачі, І фізичне середовище, в якому вони взаємодіють теж. Отже, такі речі, як розкадровки, протипування чарівників країни ОС, але обидві методи створення спрощених прототипів, які стають набагато кориснішими для розробку для інтернету речей та цих інструментальних середовищ. Існує ряд інших технік, подібно до ігор і так званого штурму тіла, де люди в основному вкладають свої емоції та форми, які вони створюють зі своїм тілом, намагаються втілити а Як може виглядати взаємодія з комп'ютерною системою. Отже, ці методи стають справді найважливішими для створення спрощених прототипів. Нарешті, це часто потрібно для створення функціональних, але простих фізичних прототипів, з якими люди можуть взаємодіяти, щоб отримати реалістичний досвід того, як може виглядати робота з об'єктом. Таким чином, мікроконтролери, такі, як Arduino, Raspberry Pi тощо стають частиною інструментарію дизайнера для створення прототипів, яке може тестувати концепцію дизайну, та може надати людям те, завдяки чому можливо отримати зворотний зв'язок. Ще одна зміна, яка сталася нещодавно, це поширення нових способів взаємодії. Використання натискання, наприклад, для надання інформації в обчислювальні системи, тактильний зворотний зв'язок, використання руху за допомогою таких речей, як Microsoft Kinect, наприклад, де він фактично отримує зіставлення особи, яка раніше керувала деякими взаємодіями. Всі ці речі стають все більш поширеними з тим, як люди взаємодіють з комп'ютерними системами. Зараз дизайнери взаємодії намагаються розробити нові способи взаємодії та нові методи взаємодії, які ефективно працюють у цьому новому ландшафті змін. Також існує велика потреба у створенні прототипів фізичних артефактів, з якими люди можуть взаємодіяти, щоб перевірити тактильний зворотній зв'язок, який тип зворотнього зв'язку люди можуть зрозуміти та ефективно використовувати, вам дійсно потрібно мати щось. Фізичний об'єкт, який може забезпечити тактильний зворотний зв'язок. В общем-то, немає ніякого іншого шляху. Інструменти прототипування для створення розумних фізичних об'єктів, такі, як системи, мікроконтроллеру, стають справді центральним інструментом створення прототипів, яким дизайнери повинні навчитися користуватися. Вони також повинні вміти створювати прототипи руху. А так, ролеві ігри лише за допомогою камер для засоб, запису індивідуальних спроб різних рухів стало ще одним способом, за допомогою якого дизайнери можуть створювати спрощені прототипи в таких умовах. І нарешті, оскільки взаємодії часто відбуваються в різних контекстах, і коли користувач перебуває в різних середовищах, можливість тестування в цих середовищ також є дійсно важливою. Ще одна зміна, яка останнім часом дійсно набирає обертів, полягає в тому, що багато наших систем тепер засновано на штучному інтелекті. Ми, ймовірно, яскравими прикладами цього розумні системи, такі як Amazon Echo, Google Assistant, які покликано допомогти людям вирішити їх проблеми. Ви можете просто попросити систему щось зробити, і ця система зможе адаптивно відповісти на ці запити. У цьому випадку створення прототипів методами країни черівника ОС є абсолютно основоположним. Це дійсно стало тим способом, який нова система може бути спочатку розроблена та протестована з користувачами. Розробка ефективної технології, яка може виконувати штучний інтелект, це величезна робота по впровадженню. Отже, дизайнерам доводиться покладатись на протипопування методом країни Чарівне КАОС, щоб мати можливість перевірити свої ідеї до того, як почнеться така реалізація. Це також вимагає від дизайнерів, щоб вони мали глибше розуміння фактичної базової технології та того, що технологічно можливо, щоб створити прототипи, які реалістичними та здійсненими з технологічної точки зору. Це також означає, що в основному їм потрібно набагато тісніше співпрацювати з комп'ютерними спеціалістами, ніж це було у випадку з традиційними взаємодіями на основі екрану. Хоча це не оптимально, також не дивно, що дизайнерська фірма підбирає проєкти і специфікує повноекранну програму, як от для, для мобільного телефону, або веб-додаток без попередньої розмови з розробниками. Просто дайте їм остаточно макети як специфікацію того, що потрібно розробити. Це неможливо зробити з системами на основі штучного інтелекту. Тому Дуже тісна та постійна співпраця з, з дизайнерами та спеціалістами з інформатики надзвичайно важлива. Нарешті, ми зараз на етапі, коли пристрої віртуальної та доповненої реальності стають достатньо хорошими та досить дешевими, щоб вони, безперечно, війшли на споживчий ринок, і вони будуть ставати все більш популярними з кожним роком. Це означає, що UX-дизайнери повинні дійсно спробувати зрозуміти, як розробити ефективне, доповнене та віртуальне А Для спрощеного прототипування це означає, що іноді вони можуть просто використати фізичне середовище. Отже, саме фізичне середовище стає прототипом того, яким буде віртуальне середовище, коли воно буде реалізовано в системі віртуальної реальності. Але це також означає, що їх дизайнерам потрібно набути багато нових навичок із прототипами платформ, які вони, ймовірно, не використовували раніше. Ці ігровидвижки, такі, як Unity і Unreal Engine, наприклад, стають дійсно фундаментальним способом протипування досвіду віртуальної реальності. До тих пір, поки є різноманітні спеціальні інструменти для створення VR, як от Sketchbox, VR-дизайнером взаємодії доведеться навчатися. Що робить це складним, принаймні на даний момент часу, так це те, що як самі інструменти для створення прототипів і дизайну в середовищах VR та AR, так і найкращі методи інтернету, але ті взаємодії, які ефективні у цих середовищах, розвиваються дуже швидко. Отже, дизайнери, які хочуть працювати в цій фері, повинні бути задоволені змінами. Вони повинні бути авантюрними, а хоч бирати нові інструменти і бути готовими змінити свою практику та змінити досвід, який вони створюють з кожним роком. Таким чином, це створює певне труднощі для дизайнера для роботи в цьому середовищі, але в той же час, враховуючи темп розвитку, це одна із найцікавіших областей, де ux дизайнери можуть працювати на цьому етапі. Підводячи підсумок, ми несемо дійсно величезні зміни в технологічному ландшафті, і всі вони відбуваються в один той же час, прямо зараз. Від інструментальних середовищ до віртуальної реальності та простого поширення екранів на будь-якому пристрої, з яким взаємодіють люди. Це означає, що дизайнери взаємодіють мають набагато більше різноманітних типів об'єктів. Які можливо спроєктувати, ніж це було десятиріччя тому. Це означає, що дизайнер взаємодії повинен вивчати нові інструменти, нові методи створення прототипів, щоб мати можливість ефективно працювати в цих середовищах. З іншого боку, фактичний процес проєктування насправді не змінюється з цими технологічними змінами. Фактичний процес визначення проблеми дизайну, проведення формулювального дослідження. Спроби зрозуміти цільових користувачей, генерування ідей для рішень, а потім прототипування цих ідей, все це залишається тим самим, навіть у цьому повністю зміненому середовищі. Просто конкретні інструменти та конкретні взаємодії, які збираються створити дизайнери, розвиваються та змінюються. Але фактичний процес і в основному все те, що ми навчалися на цьому курсі та на останніх поширених. Розширених курсах йог дизайну все ще основними елементами, а це навички проєктування взаємодії. Отже, у цьому відношенні фактичний процес є надійним і дозволяє ефективно працювати навіть у цих нових середовищах, які тільки з'являються на ринку. Дякуємо за перегляд. Нехай вам щастить і на все добре!